Закаті Домопроєкту. Так, любі мої друзі, добрий день, добрий день. Сьогодні ми з вами такий зробимо міні-міні обзорчик по нашому творожку, по нашій молочці. Верніше, я вже зробила. Дивіться, на молочці в нас немає принципіальної індивідуальної. Чому ви того не показуєте? Дивіться, мільйон людей, мільйон приїжджає. З творожком, з сметанкою. І я хочу показувати всіх підряд. Ну, ви знаєте, з кожним хочеться поговорити. Ну, а так як утро на 7 утра, Боже, ви що приїхали на нашу молочку. Купити творожок вкусний, це треба дуже швидко, тому що до 9 часов і потім люди ручки обтирають. Самий вкусний, самий свіжий творожок і молочко – це на привозі в молочному корпусі. Ви заходите і прямо два ряда чи три обалденно вкусу творожка. Так, мої хорошенькі. Сьогодні ми дополучили печенку трюски, дивіться, вона стоїть 250 гривень. Потім не забувайте ніколи, що в нас є отака печеночка, яка стоїть 500 гривень, і така велика баночка, вона стоїть 900 гривень. Ця печеночка дуже-дуже вкусна. Дивіться, ми її тільки получили, от ви що бачили, вона коли в холодильничку, вона стає білим, так? Подивіться, вона йде одним куском, вона не йде кашею. Потім, дівчатки мої, ми дуже отримуємо багато отакого тунця. Отака банка тунця стоїть 500 гривень. Він йде одним куском і він йде в маслі. Що мені робити, говорити чи мовчати? Говорить. Та ти хоч кажи, чи кинь під телефоном мене. Так, оцей тунець, де 500 гривень банка, він йде одним куском, дівчатки мої. Сьогодні товарчик ми не получаємо, тому що ви бачите, що ми його отримали вчора. Дуже-дуже багато. Копченого рулетика немає. Ви знаєте, всі її звісна наша малосольна рибулечка. Ціна є 700 гривень за кілограм. Ціна не міняла. Дівчатки, у нас є дуже обалденно класний печок. 900 гривень за кілограм, він дерев'яний. Сьогодні буде поступлення ввечері, а не завтра. Завтра буде поступлення. Сьогодні ми також, знаєте, зараз продамо і обітремо ручки. Дівчатки, не забувайте. І обалденно класна колбаска. Тут іде форелечка і маслена рибулечка. Потім у нас обалденно, дівчатки, це дійсно вкусно, я вам навіть не можу передати. Є новий рулетик, сировянений іде кам, кита іде, так, дивіться, це горкуша, це кита. Ціна його 1000 гривень за кілограм. Вітринку я вам вже показувала. Я хочу вам сказати, що в мене ніколи в житті, як цей раз далися, не пішов кальмар. Кальмар, все, що осталось, він у нас улетів. Дівчатки, ну він, саме головне, він іде ніжний. Просто таю, таю, таю в ротику. І, Леся показує, скаже ціну, 1500 кілограм. Леся каже, мани. Та що ж раз, два, три, ти бігу, чоловік включає сразу, що ж раз, два, три, я говорю. Я ж забуваю, що я в тому говорю, понімаєш? Ну що ти теж? Так, дівчатки, є обалденно класна колбаска, вона в нас іде разом. 1000 гривень за кілограм. Дивіться, це йде, дай Боже пам'яті, щоб не збрехати. Вроді би йде форелечка з масляною, а тут йде тунець з кальмаром. Дівчатки, 1000 гривень за кілограм, обалденно класна. Я хочу вам сказати, що я хочу, щоб ви вкусно поїли рибульку. А рибулька у світульки – саме вкуснілька. Хоч я начитала за саме компліментів, що я зла, я плоха. Дівчатки мої, усі люди можуть бути і вредними, і хорошими. Я що, не чоловік, ви думаєте? Я людина. Я можу і кричати, я можу і плакати, я можу і напитися. Я можу все, дівчатки, як і кожна людина. Да нема у нас в житті святош. А то є така, приходить пані, от ви на камеру улибаєтесь, а так ні, дівчатки, ну ви мене вибачте. Коли у мене ще є друга робота, я не можу той клоун улибатися. Чесно, я жива людина, дівулі. І якщо я вам не улибнулася, це не значить, що я змія-пантера. Ну чесно. Ще раз вам хочу сказати, ви вже вчора за Наташу я вам віддала відповіді на всі питання. Наташа в мене не робить. І якщо Наташа в мене не робить, це не значить, що її вигнали, мене обіграли. Дівчатки, все хорошо. У кожного в житті є свої моменти. У кожного, дівулі. Уже я вас, знаєте, ото як коробить щось у вас знутрі. Ну хай покоробить. Ви знаєте, ви шукаєте завжди, ніхто не шукає хороше, завжди шукаєте плохе. Тому що ви думаєте, ви собі, знаєте, що саме головне є? Задали вопрос, на нього відповіли, ви хочете, що так було. Хай таки буде. Більше ця тема не касається. Дівчатки, я вам вже сказала. Мільйон людей, мільйон мнінь. Це по-перше. По-друге, в кожного в житті є свої проблеми. Наташа вийшла замуж, забеременіла. Та ну, це слава Богу, це ж хорошо. Покинула вас. Дівчатки, ще раз вам відвічаю останній раз. Ніхто нікого не покидав. Все добре. У Наташі своє життя. У мене своє життя. Наташа була моїм працівником, ценним працівником. Наташа в роботі була огонь-огоньочок. Це вам уже легше стане. То, що вона в мене не працює, це не значить, що як по базарі ходять, говорять, да, але ти це не чула, що Наташа в мене робила, мене обікрала. Дівчатки, схаменіться і успокойтеся, ніхто мене не обкрадав. Ніхто мене не обкрадав. Є камери, нема камер. Тут іде чоловічська совість вже, ви розумієте, є камера чи нема камери. Ще раз вам говорю, ніхто нікого не обкрадав, ніхто нікого не вкрав. Дивіться, сьогодні я вам відвідала останній раз на цю тему. Ви ще раз мені будете писати такі коментарі, дівчатки, не обіжайтесь, я вас заблокирую. І в мене немає рабів, немає робочих. У мене є команда. 4, 5, 6 чоловік, а скоро буде 15 чоловік. Скоро ми розширимося і буде 15 чоловік. Включай пісню, знаєш, як пісня, така пісня. Я завелася, останови мене, а вже не можна це зробити. От
Тому що я, знаєте, така, як дала газу, так і дала. Да. От така я дівчинка, я не буду хороша для всіх. Пойміть раз і навсіди. Якщо я вам не напишу, вже піде в депутати, піде туди. Куди я піду? Куди захочеш, туди і підеш. А що в депутати? Давайте зразу в президенти. Чого ви мене доцінюєте? Успокойтеся. Я люблю свій привоз, я люблю свою роботу, я люблю свій товар, я люблю цю походку, я люблю тебе. А коли на морі кач-кач, і світулька у нас є, на привозі така гарна. Губоньки мої. От я не розумію, ти серйозно, ідеш заді мене, кажу, ти пич руками, диві, я ж говорю, я, мене рот не закривається. Сьогодні будемо тільки говорити. Дівчатки, м'ята конфетка, це успокоїть. Зайчик, ти не нервуєш сьогодні? А чого не нервувати? Лялечка при роботі. Кицюнька, я знаю, що хочеш сказати? Я люблю тебе, Костя. Костік, а тобі хочу дати, а прямо от Костік, іди до мене, іди зайчик. А от для Костіка прямо хочу сказати низький уклін. 6 років ми з тобою працюємо. 6 тобі треба год за 3 за мною. Чесно, в житті було все. Такі скандали, да, зайка, все було. Ну, тим не менше, знаєте, що Костіка, а як не було, все, і на, як і Наташа була, все, ідіть від мене, уходьте. А потім всі, я думаю, подожди, ти така грозна, зараз усі уйдуть, сядеш, будеш плакати, да, зайка? Але чуйте, ласточками, одні, що коли давав жарі, на, зайка, мене, а коли ще давав жарі, то казав, най мені твоя робота треба, най роби сама. Уйшов. Приходить час, приходить. Ласточка моя, світами. Слухайте, в житті все буває. В житті все. Ну ти доволиш ти? Доволі. А, так. Ну зараз скажи, що Костя, що кажуть, що я тебе таку стукаю, що ти казав довольний. Ні, я його цілюваю, обнімаю. Каме йому тильну. Таку показую, таку, що ти бачив. І таку, так? Да? Так що одним словом, я вам хочу сказати, що в кожну житті є свої плани. Хочу вам друге сказати, у мене робота дійсно тяжка. Ну, у мене тяжела робота. У мене на роботі треба видержати. Плюс з моїм, знаєте, я, ну я, наверное, тільки я, як Леся каже, що мені робити? Дай табуретку, принеси то, дай то. Добре, а вона стала, каже, так що тобі дати? Щоб починати. Добре, ні, з публіком, що не вийшли, бо нема. Так, дівчинка, Костенька, мотай далі рибу, бо мій рот не закриться. Слухайте, ви розумієте, я можу говорити 1 025 000 разів. Ну, давайте про товарчик. Дивіться, отут у нас все, що є. Бачите, Леся придумала яку нарізочку. Кстати, осталось 3 штучки. Маслина і тунець. Леся, я тобі хочу сказати, що ти молодець. Потім дивіться, оцей сібос обалденно класний, ціна його 800 гривень за кілограм. У мене вчора, от да, більше всього тунець продавався, далися і кальмар. Я так аж запеклась. Тунець 1100 гривень за кілограм. Він дійсно вкусний, він вялений. Дівчатки, не забувайте, оці рулечки, це у нас все, що є. Дивіться, ландес і це, що є. Вони дійсно вкусні. І я хочу сказати, що от у нас поставщик ват. Леся каже, закриє рота. Ну давай, починайте. От, ну, коли починаєш чоловіком робити, багато є нюансів. Ну, допустим, я хочу одне, роблю друге, а потім кажу третє. Ну, ми вже знайшли, слава Богу, після многих місяців роботи ми один одного понімаємо. Я вам хочу сказати, що оцей товар, що він мені робить, дівчатки, він дійсно вкусний, він не солений, не острий. От я просто, знаєте, тому що, чому я беру вялений копчений? Половина людей любить вялене, половина копчене. А я хочу, щоб, знаєте, кожна людина поїла те, що вона хоче. Ще дуже хочу подякувати за це ваше внимання, за ваші цвіточки, чесно. Пряників нема, лялечка, пряники ось у мужчини. Дивіться, мужчини прянички, пожалуйста, вам удачі, вам теж удачі. Спасибо вам. Так що, дівчатки мої, всім хочу побажати терпіння, розуміння, внимання. Ваша світулька, от яка вона є, 110 кілограмова дама, друга вона ніколи не буде. Хороша, плоха, нравиться, не нравиться. Удачі вам, желаю. Любі мої друзі, любі мої друзі, утро починається, я ж казала, ексклюзив. Я дуже хочу цей ексклюзив взяти. Костіка, дай мені, будь ласка, дурточку, але я його візьму, коли похолодає. Дивіться, хто хоче якусь фаршировану рибку, як вам заказати? Ну, скажіть, ми зараз її розріжемо. По телефону? Якому? 093-464-57-75. Так, дівчатки, Лариса. Я дуже хочу брати, знаєте, я Лісаветич, а зараз дивіться. Я дуже хочу брати цей ексклюзив, але хочу вам сказати, я візьму для Сашуньки. Но, якщо вам треба фарширована рибка на будь-який банкет, навіть поїсти, якої? А чим вона фарширована? Чим вона фарширована? Хоче рибка, тут свіжа рибка. Свіжа рибка. Чуєш запах? Дуже вкусно. Костік, а ну іди сюди, іди пробуй. Пахне. Тетя Валя, а ну іди сюди. А ну давай, зайчик мій. Ні, Василь, іди сюди. Добрий ранок.
Іди сюди, Василя, фарширована риба, заходь. Уже пізно. Я тільки випила бітаргін. Так, посиди, Василя, іди сюди. Добрий ранок. Красива жінка, іди сюди. Я говорю, випила тільки бітаргін, з'їла вчора арбуз. Арбузик з'їли, да? Василя, дивіться, я ось її ріжу, вона навіть не ламається. Костіка, ну кажи мені. Кажи мені, як. Тетя Валя! Самі головне дегустатор рибний. Леся, дві у нас дегустатор. Так, а ну, тетя Валя, а ну пробуйте рибулька, давайте. Та тетя Валя, ви ж знаєте, що? А ну, боже, вона так пахне, даже не може, да, вкусно вообще пахне. А ну, тетя Валя, ну ви дивіться, на її ламайте, їжте. Ну, вона сказати, щоб я не їла два дня. Та я скажу вам, завтра не їжте, а ну давайте. А ну, тетя Валя, по солі, по всьому як, а ну. І саме головне, ви знаєте, вона не розлазиться, от я тобі показую. Я тобі показую, от дивись, вона не розлазиться, вона ціленька ріжеться. А ну, Костік, а ну скажи як. Очень вкусненько, очень. Ну нормально, все хорошо. Так що, дівчатки, як ще раз заказати? Дивіться, хто тут ще пошукав? 093-464-57-75. Я вам хочу сказати, що коли чуть похолодає. Це домашнє производство. Домашнє, по-перше, воно, дівчатки. Зараз багато свадьб. Ви думаєте, що у нас тут красиво нарізати? Рибуль показує. Диви на чувак. Фаршированная рыба перед глазами. Тетя Валя. Девочки, кто любит фаршированную рыбку? А я. Любите? Да. Красуни. Сейчас мы сделаем дегустацию рыбули. Тетя Валя, приятного аппетита. Раз, два. Так, нам рыбульку, девочки. А что вы улыбаете? Мы уже ем в телефоне. Я, если что, вам закажу. Девочки, давайте мои красуни. Будем дегустировать. Ну что? Ну, а як узнати, яка рибка, правильно? Так, а ну красуні, давайте. Слухайте, дівчатки, вона так пахне, що я вам говорю, я рибу не їм, я все одно кусочок попробую. Даже Леся тільки що поклала телефон і хотіла взяти. Я кажу, бери телефон спочатку, а потім бери рибульку. А ну, дівчатки, як? А ну кажіть. Дякую. А це сама лучша риба. Ну, пожалуйста, вже конкуренти красної риби є. Бачите, Андро? А ну що, красуні? Дуже смачно. Чесно? Ну їжте на здоров'я, мої лялечки, їжте. Мої красуні. Так що, дівчатки. Хто хоче фаршировану рибку, ви позвонили, номер телефона є. І вам, дівчатки, все привезуть. Цілую, люблю.